Другий тур чемпіонату України з пляжного волейболу в приміщенні відбувся на Харківщині. Серед його учасників були команди, які грають на міжнародному рівні. У волейболісток з Дражні такого досвіду поки немає. Цим пояснює тренер дівчат їхню поразку. Наші дівчата дрогнули, тому що в нас ще немає практики зарубіжної. Вийшовши в четвірку, ми потрапили на команду Рівного, Німах-Дашевська, яких літом переграли. Але гра в піску і гра на паркеті – це зовсім інші ігри. Тому що коли грузниш і коли вітер і сонце, на прямі вітру м'яча міняється, відповідно, зовсім інша гра. І дівчата не витримали натиску. В першій партії ми програли 21-18, в другій партії ми програли 23-21. У грі за третє місце команда «Чорномельник» програла збірні Чорноморська з Одещини. Реабілітуватися дівчата зможуть у березні. Тоді в Одеській області запланований фінал всеукраїнських змагань. Після двох турів чемпіонату України з класичного волейболу серед дівчат 2004 року і молодших, дражнянська збірна з-поміж 17 інших іде першою. Ми зустрічалися з командами Запоріжжя спортліцей, Запоріжжя орбіта, місто Миколаїв і місто Одеса. І ми йшли стінка на стінку. Наша команда має тільки одну поразку від спортивного ліцею Запоріжжя 1-3, а усі інші команди ми виграли. Фінал чемпіонату України з класичного волейболу запланований на квітень. Ярослава Антошевська для інформаційного випуску.